Заставляють вчити українську. Бандери – це герой. А тут нема туалету. А де ви ходите в туалет? В сарай. Эх, у меня сил нет. У меня здоровья нема. А чому ви поїхали в село? Тому що тиша у Львові, то нереально знайти житло. Але в тебе тут нові друзі? Та, А я чула, що ви б'єтеся. та да. Файні льоль. У село Малі Мокряни їхати 1,5 години автобусом зі Львова. Подекуди дорогами з великими ямами. Через брак роботи звідси їде молодь і менше народжується дітей. Залишилося лише 400 мешканців, тож довелось навіть закрити сільську школу. Але цього літа сюди почали їхати переселенці у запропоновані людьми старі і порожні хати. Як воно далеко від дому, без води в крані та туалету навіть на вулиці. Гусь на меня один раз напал, а я его веточкой ударила, он убежал от меня. Мы так всей семьей называем, что гуси – это беженцы. Вони бігають від вас, так? Як це переїхати з міста у маленьке село, у хатинку без туалету і газу? Наша історія про людей, які наважились покинути свої рідні оселі, але бути подалі від обстрілів. А от що це за штука така у вас? Та я сама не знаю, це треба у хазяїв спитати. До нас корова йде, Лізка. До вас гості прийшли. А часто до вас так корови заходять? Ні, це було перший раз. До нас гуски, кури бігають. Ой, не плач, зайчик. Все, не трохи чіпаємо. Вас троє діток, так? Троє. Ви виїжджали якого числа з Бердянська? 1 серпня. І от скільки вам коштувало виїхати звідти в Запоріжжя? 2000 з чоловіка. Була година їзди, але ми 3,5 суток добиралися тільки до Запоріжжя. Під Васильівкою стояли на блокпосту, 3,5 дня ночували там. З Запоріжжя, з Бердянська раніше чому не могли виїхати? Грошей не було на проїзд. Вас же спитали росіяни перед тим, як випускати, шукали вас якихось шпіонів? Ні, вони дивилися, у кого імпортні телефони дивилися і повністю виворачували речі, щоб нічого такого не І везли. телефони перевіряли. А Так. вас щось знайшли в телефоні? Ні, у мене просто побитий телефон. А можете показати, що ваші однокімнатні апартаменти? Звісно, можу. Ой, просто в мене бабця в такому жила, я цю хату на пам'ять знаю по плануванню. А оці ікони, наскільки от для вас це дивно, у вас такі були, вони такі сільські, колоритні. Не знаю, я чувствую себе в церкві, тому що в той кімнаті там їх дуже багато. І це нам хазяйка принесла. Кастрюлі, так? А чого ви не на дровах? Бо жарко буде? Буде дуже спекотно. Тут кажуть, якщо нагріти, то буде, мама, не горю, А телевізора ж нема, так? А нема. бракує відчуття телевізора? Хочете? Дуже. Хочете посмотрети новини українські? А радіо у вас є? Нема. У нас один єдиний телефон на всю А сім'ю. як ви слідкуєте за новинами з Бердянська? А у нас он телефончик є. А, у вас один телефон на сім'ю? І ви На там... всю, да. Було 2, один Ой, зламався. і хто де спить? Тут я з чоловіком з цим маленьким, а тут спить Лізка і Матвійчик. Ти з братиком спиш, а ви спите з Матвійчиком, і чоловік ж там. Да. А там троє, там двоє. А, тобто ви все-таки відчуваєте, що вам тут за умов замало? Треба краще умови. Да, за водою, поки добіжиш до сусіда. Ага. Тобто бракує вам чого? Води? Води і туалета во дворі. А тут нема туалету. А де ви ходите в туалет? В сарай. А дітям то що, малий в памперс бігає, а Лізка к сусідям в туалет бігає. А ти хочеш далі тут жити, чи все-таки хочеш місто? Далі хочу тут жити. Мама каже, що хоче в місто. А я не хочу в місто. А де гуляєте? Що робите? Та ми гуляємо біля зупинки, можемо погуляти собі там вверху, Можемо в полі можемо пойти, на стадіон піти. а можемо пойти бузину збирати. Бузину? Да. А що ви з нею робите? Ми до магазину несемо, за бузину гроші дають. Так, а скільки за бузину дають? 6 гривень кілограм. Скоро яблука будуть, 1 кілограм 1 гривня. У вас тут бізнес, супер. Добрий день. Давай, Ніколай. Два Миколи. Ви два Миколи чи ви два Пан Миколай. чи Ніколаї? Два Микола, да. Ага. А скажіть, ви звідки приїхали? Донецкая область. Донецька. І ви з Донецької? Так. А яке місто? Новосілковський район, село Велика Новосілка. Як давно ви тут? З неділі десь. Ви Да. тут тиждень, так? Да, Де десь тиждень, тиждень. да. Да. А до того ви були там. Да. А це як почалася ця обов'язкова евакуація, вас привезли? Ні, ми спочатку приїхали по Покровськ, Покровськ. да, потім з Покровська вже сюди. Нас бомбили.
Там уже ничего не осталось. С села, из поселка. Мы обратились к волонтерам. Тут? Да. Мы обратились, нас послали сюда. Ну, село. да. А ви хотіли в село чи ви хотіли в місто? Мы хотели в село. Потому что мы с деревни. Ми з села родились, ми в селі, як кажуть, і сюди попали. Як кажуть. Нам это роднишь. Це мирний. Це не воєнний. Ні. Це якась, типа санітарний. А ви б хотіли за кордон виїхати? Ні. А чого? А зачем? Ну, там якась допомога більша може. Ні. Мы любим Украину. Ми привикли вже туди. Навіщо кажуть, куди-то їхати? Куди тікати. Люди вас тут люблять, не ображають. Ні. Просто заставляють вчити українську. Ми розуміємо, ну, не все, А ви не ясно? боїтеся, що вас можуть мобілізувати? Нет. Могу справку вам показати. А, ви не годні. Да, я не годен. Це ваш господар, так? Да? А скажіть, будь ласка, не шкода було свою хату заселяти людей? Як може бути шкода? Де будуть люди жити? Нехай живуть. Ну, а вас раніше тут довго ніхто не жив? Бабуля жила. Бабуля. Бабуля жила 87 років. Сама. Хата потребувала, щоб там хтось жив? Ну, звісно Тобто вам навіть краще, щоб хтось жив, щоб відпалював. то мови немає. А ходите щодня, перевіряєте, чи порядок? Кожен день ні. Вони порядок тримають. Тримаєте порядок? Якщо вони там визуваються, то вже пані Льоль. А лопата то ваша, чи тут? Ну, Ні, це то вам це я принесли, чи принесли. ви Будемо копати яму сьогодні. А то ви будете вже туалет купати? Да. А будемо все робити якось. Все. Ви плануєте тут шукати роботу, чи як ви тут плануєте облаштовуватись? На що облаштовуватися? Батька пенсію отримує. Я хочу тут робити інвалідність, там, де як у мене полагається. А у вас інвалідність? Да. Тобто ви думаєте жити на пенсію інвалідність, а працювати Ну. вам важко, бо... А якщо якісь городи, щось таке плануєте, чи нема сил на це? Эх, у меня сил нет. У меня здоровья нема. Здоров'я нема. Да, а ви Ото. будете щось город робити, так? Да? Ну, то отут чуть-чуть зром таке, щоб елементарно якась посадити якась, щось було для себе, та і все. Якщо здоров'я хватить. А ви встигли щось забрати з дому, коли виїжджали? 2 мішка Чого? з вещами. У нас було полчаса на сборы. Мы вот так вот шов-пакетик взяли, вот и мы удрали. А скільки ви так часу готові людей тримати? Війна може на роки затягнути? Нехай будуть жили. Будуть жили, скільки Немає схочуть. у вас там внуків? Та ні. То моя дочка того приписана. На неї хата, а вона в Польщі. А скільки вам з хат люди отак виділили з своїх там, де вони не жили, для переселенців? 6 хат є, ми заселили. Ви дзвоните власникам пустих хат, Так. пускайте. Так. А хтось відмовляв, казав ні. Ну, бувало таке, що казали, подумаємо, порадимося. То в нас колишня контора колгоспу. І зараз у нас жіночка відкрила перукарню. Переселенка та з Миколаєва. До старости звернулися, щоб надали приміщення. Кімнатку якусь. Да, Ну, вам зручніше тут чи вдома приймати? Тут, звісно, я можу сушкою, феном все видути, люди себе бачать в дзеркалі так, як треба, освітлення теж, і ніхто не заважає. Все ж таки краще в приміщенні. То є А зимою тут ж буде холодно. Є піч. Секретар виконкому. Це всі інструменти ви привезли з собою. Так, це все моє. А ви поїздом виїжджали чи машиною? Машиною воду набираємо з криниці біля клубу, в мисці ми змиваємо волосся, якщо фарбу, якщо фарбуємо. А вистачає тої води, щоб змити фарбу? Ще зливаю. А хто ходить? Ну, ви вагітна, хто воду носить?
Приходять люди. Да, якщо я прошу хлопців, то вони допомагають. А це ви манікюр ще робите? Так, манікюр робимо. А Чистку. в селі є попит на манікюр? Є, малий, але є. Все ж таки стрижки, то більше, переважно. Ну, а скільки десь ви там тиждень манікюрів маєте? Манікюр один на тиждень, може на 2 тижні один буде. Можна спитати ціну? 80 гривень. 80 гривень? А, то до вас можна зі Львова приїжджати на манікюр. То тільки чистка. 80. Ви не боялись їхати в маленьке село, зважаючи, що тут клієнтів не так багато буде? Ми просто хотіли в тишу, а по роботі я взагалі не думала, навіть не очікувала. Ну, а скільки вам важко, все-таки в селі живе 400 людей, клієнтів мати постійно? Ну, все одно на життя вистачає, вистачає. Ну, скільки у вас тиждень може бути клієнтів? Ну, 10-15 може. Да. Ну, приїжджають із сусідніх і є люди. А зараз що мені тут бракує для перукарні оцих плакатів Так. з красивими дівчатами. Плануєте тут плакати? Плануємо, звісно, зачіску, такий макіяж, щось, щоб було, бо стіни голі трошки. Ну, ви жили там в квартирі в Миколаєві? Так, квартира. А чому ви поїхали в село? Тому що тиша у Львові, то нереально знайти житло. А, тобто ви би хотіли в місті? Ні, ми в місто не хочемо, там дуже небезпечно. А, тобто ви боїтесь ракетних обстрілів? Ну так, А коли ви приїхали з Миколаєва? квітень місяць. У вас великий будинок, так? Так, 4 кімнати. А скільки вас тут живе? 5. 5. Це гості прийшли, да, до вашого? Так, діти. А хто тут місцевий? Хто тут живе? Ти тут живеш? Вадим, так? Так, Ага. Як тобі тут живеться? классно. За містом скучаєш? Так, Краще в селі чи в місті жити? вместе. А чим краще в місті? Ну что, у меня там много друзей, друг самый классный. Але в тебе тут нові друзі? Да, А я чула, що ви б'єтеся. да. А за що? Спросите у главы. Тут зовсім по-іншому до релігії ставляться. І то ми вважаємо, що це добре, що то є ікони. А, до речі, в селі всі в неділю ходять в церкву, ви теж тепер ходите? Ну, рідко. Ну, але вам місцеві не кажуть, що ви в церкву не ходите? Ні, на початку казали, а зараз ні. Чому ви не їхали за кордон? Наша. Тому ви українці, я проти. Зато ми маємо свої права. А була, можливо, якась мовна проблема? Ви в Миколаєві говорили російською? На російській, суржиком. І як? Тяжко. І навіть з дітей там в судові як то глузували. А зараз так. Що він росіян, він приходив, плакав, чому я не росіянин, але то діти. А зараз більш-менш нормально. Оце вам зручно так мити руки? Ну, зато спокойствие и Ну, ви в тишине. квартирі мали завжди цілодобову воду в Миколаєві? Да. У вас є тут якесь бажання покращити все? Чи вам ви звиклися? Да, нет, мы делаем все условия для жизни, для ребенка А що будущего. доробляєте ще? Ну, он туалет построил, А не було тут туалету? нет, воду провел. Ну, а де зараз берете картоплю, буряк? Люди приносять. Не купляєте? Ні. То місцевим приносять. Місцеві приносять. Ну, це, звісно, був шок. Бо люди не всі такі, як тут є. Люди добрі, вони співчувають, що таке, і кажуть, що з кожним може бути так, як з вами. Там петрушечка, кріп таке. А що ви садили в Миколаєві? В Миколаєві все садили. І ви все зараз то лишили? Так. Хто тебе доглядати? Там мають, пустила я жінку. Вона за городом дивиться. Вона за городом, вона питається з того городу. Ну, а які плани на наступний рік? Будете щось тут садити? Тут це Бог як покаже, бо тільки надія на одного Бога. Ну, ви надієтесь повернутися до наступного сезону? Так. Рідна хата є рідна хата. Це таки тягне до себе. Де б не були, а вдома краще. Ну ви якось контролюєте, щоб був порядок, щоб там ніхто не п'яний, чи в своїй хаті хай п'ють скільки хочуть, бо теж дехто боїться, що переселенці приїдуть, будуть пити. Ви знаєте, була недавно сім'я, то прийшлося відправляти десь назад. Почалися п'янки і дітей почали бити, діти почали плакати. Казав малий, жалівся, що до стіни дусили. І ви розумієте, і з дому він розказував, що вони втікали.
тобто неблагополучна сім'я. Благополучних сімей, неблагополучних, щоб не тримати. Все-таки в сім'ї Ну, має бути порядок, так. Ну, а ви якось контролюєте, щоб, ну, каже, сусіди вам тато кладуть, якщо щось десь комусь не так? Ну, сама з собою, люди всі, люди скажуть, люди докладуть, люди подзвонять, то само собою люди. Ну, я навідую теж. Особисто міліція навідує. Того року в Малих Мокрянах через посуху з водою проблеми, тому навіть кого колодязі біля хати мусять ходити десь далі добувати воду, бо тут хіба що нашкробаєш болота. А оцю воду ви де набрали? З колодязя. А де тут колодязь? До сусідів це на великі Мокряни. Це треба так багато води носити? Довго її носити, так? Ну так 300 метрів пройти І будете робити з цегли чи з дерева? з дерева. З дерева. Маєте матеріали? Маємо. Кину дошки, а потім вигоню стіни. Кривлю накрию і все. Але вже є туалет, чи ви ще один будуєте? Ну це у кожного свій. Кожного А свій. це чий? Це сусідський. Ну, вас тут Двері все влаштовує. Ви чекали, що у вас такі будуть умови, чи чекали, може, чогось Чекали. кращого? Чекали, я скажу. Краще не чекали. Ми хотіли такі умови, щоб у селі і в пригороді був будинок. Ми самі це сказали. А інтернет от дитина буде вчитися? Мобільний. Мобільний інтернет. Мобільний буде? Не інтернет. будете якось тягнути інтернет? Поки що ні, ну згодом я вже узнала, тут можна провести інтернет. Згодом ми, може, і проведемо. А вас скільки приїхало з Херсону? 5. Бабуся, мама, відчим, брат і я. 5. А чому ви до останнього сиділи в Херсоні, оце тільки в кінці літа? Виїхати. Це не так легко, безкоштовно. Ну, ми виїхали безкоштовно. То ви чекали, хто зможе безкоштовно, а якщо платно, це скільки коштує? 7 тисяч з людини. Вас грошей не буде. Ну, звісно, ні, роботи не було, виплат не платили. Російською ми нічого не брали, ні гуманітарки, ні грошей. То, звісно, дуже тяжко жити в Херсоні. Там можливо жити, не контактувати з росіянами, чи все одно? Неможливо. Вони ходять, вони документи привезли, вони ходять по хатам. Це перці місцеві чи херсонські? Місцевий. Місцеве все. А з Херсону щось везли? От ви знаєте, що Ні, всі зараз за ні, кавунами страждають. Не можна. Їжі не можна було брати. Не можна було. Ну, вони провіряють речі. Тобто, якщо б у вас в багажнику були помідори, кавуни, вам Вони би би позабирали. А, у вас світла навіть немає тут? Тут ще немає, але це зробиться. Буде це робити? Мій відчим. Ага, тобто він вміє. Він все вміє. І чому за кордон не хотіли виїхати? Ні, я з України не піду. Нам предлагали за кордон, у Польщу. Я сказала ні. Ну, а там будуть доплати. Не за хочу дитину. я. Тому що я остаюсь на своїй рідній землі. Ви? У молодості можливо було схоже, але це французька актриса Катрін Діньйон. Ось ви прямо подивіться, тоді ви пізнаєте. Я подумала, що ви собою привезли. У вас Ні, хтось ні. з молодості Ні. Ми їхали з Донбасу, ми їхали на тиждень. Ми взяли пакети оці целофанові і все. Ми нічого звідти не взяли. Ви раніше жили в квартирі чи в будинку? Ну, якщо згадувати 2014 рік, то в квартирі. Де? В Ясноваті, Донецької області, на Донбасі, так. І якраз у серпні 2014 року ми виїхали останнім поїздом. Після нас вже поїзд не йшов. Ми виїхали до Дніпра, і тоді так сталося, що в Марганець нас направили, і 8 років ми в Марганці були. Але Марганець напроти Енергодару. І коли почали гатити з Енергодару, і особливо ночі, грати, 12 ночі. то вони зрозуміли, що треба звідти. Ну, страшно, просто страшно. Зараз ви себе в Західній Україні безпечно відчуваєте? На заході України? Знаєте, є таке українське прислів'я. Поїдеш далеко, побачиш багато. Ми їздили в Західну Україну, починаючи з 87-го року. Було цікаво і просто, вибачаюся, просто ми ще від батька, який воював, знали, що Бандера – це герой, що це патріот. І просто ми цікавилися історією
І ми розуміли, що західні українці, вони зберегли традиції. І що насправді люди, які Люблять свою країну. ну, люблять це одне, а те, що вони Людяність працьовиті, талановиті, чесні, добрі. Тому ми давно знали, коли ми приїжджали сюди, ми приїжджали на Західну Україну, як до себе додому. До 2014 року люди жили, як і зараз на території, де вільна Україна. Ніхто не думав про Росію. Я маю на увазі, в більшості людей в думках навіть не було цього. І те, що сталося 2014 року, те, що я знаю, те, що я була свідком, завозилися люди з Білгородської області, з Курської області, завозилися з Росії люди великими карусами. Ось. І вони оце все робили, їх було там 150-200 людей, в тому Донецьку навіть. А що сталося потім, чому так сталося, як наша влада? Ну, одним словом, як не кажіть, а зрада, оце слово, воно підходить, тому що просто народ буває зраджують. Добрий день. Добрий день. А можна вас спитати, часто до вас переселенці приходять за покупками? Може, люди не мають грошей, ну, частково приходять, ну, але не так, як би ще хотіли. Мало купляють. Мало купляють. А ви б хотіли, щоб ще їхали сюди люди, щоб в селі ще більше людей? Чи, в принципі, Багато хат є, можуть їхати. не проти? Ні, я не проти. А ви тільки що не робите? Та наше село уживає, воно й було вимерло, його й не було. Ми не звідти. А у вас є переселенці в селі? Ні, немає. А хотіли, щоб їхали? Та не їду, то там пустих хат море. Інтернет можна підключити, Ви не підключають. проти, якщо буде багато чужих людей? Чого? Ну, Приїжджайте в Шишолович? Так. В Шишолович приїжджайте.